Вітаю! В ефірі Фронт.ua. Військовий злочинець отримав по заслугах. Найвищу міру покарання – довічне ув'язнення Солом'янський суд Києва призначив російському військовому Вадиму Шишимаріну, який вбив цивільного на Сумщині. Окупант визнав свою провину, але спробував виправдатися тим, що наказ розстріляти мирного мешканця йому дав невідомий військовослужбовець. Після скоєного злочину росіянин потрапив у засідку, а звідти на лаву підсудних. Про значення першого в історії російсько-української війни судового вироку нам розповів воєнний експерт Петро Черник. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що саме цей військовослужбовець є представником так званої непереможної 4-ї танкової Кантемирівської дивізії. Отже, українці довели, що їхня славетна Друга армія світу терпить поразку не тільки від нашої зброї, а терпить і поразку від нашого закону. Більше того, це сигнал усьому світу, що ми є правова держава і що ми спроможні в цивілізований спосіб вирішувати усі ті проблеми, які виникають в правовій площині в новітній російсько-українській війні. Незламні та непереможні воїни трьох стихій. День морської піхоти відзначають сьогодні в Україні. Гасло «Вірні завжди» – справжня візитівка українського морського піхотинця. Про те, як володарі беретів кольору морської хвилі боронять нашу незалежність на сході України, знає наш кореспондент Олександр Соловій. Він з нами на зв'язку. Морські піхотинці, як ви знаєте, це найбільш треновані підрозділи або одні із найбільш тренованих підрозділів Збройних сил України. Ми в цьому пересвідчились, адже в хлопців є багато трофейної техніки. Слава про це і відео, яким ми показуємо. І якщо орки його бачать, то бажання просто наступати на українську землю в них відпадає відразу. Це одне із сіл на Донеччині. Після російського вогню тут не лишилось жодного вцілілого дому. Окупантів абсолютно не цікавить той факт, що у будинках можуть бути мирні мешканці. По суті, перед нами яскравий приклад того, як саме воює російська армія. Коли ж справа доходить до прямого протистояння російських військ з нашими захисниками, окупанти, як правило, терплять поразку. Без потужної вогневої підтримки їхні деморалізовані війська, навіть переважаючи чисельно, бояться йти у бій. Особливо ж, якщо мають справу з морськими піхотинцями, елітою Збройних сил України. Сьогодні морські піхотинці боронять українську землю на найгарячіших ділянках фронту. Ось один з результатів їхньої недавньої роботи на передовій. Знищена ворожа техніка та особовий склад ворога на Донеччині. Під час того, як ми рухалися колоною в цей населений пункт, було виявлено мною БМП, після чого дав команду екіпажу танка і першим пострілом було знищено БМП. Ми можемо бачити, як здетонувало БК і повне знищення БМП-3. Екіпаж згорів на місці. Навіть у короткі проміжки між боями морські піхотинці на передовій продовжують тренуватися і покращувати свої професійні навички. Забезпечення і бойовий дух підрозділів морської піхоти сьогодні теж на належному рівні. Ми знаходимося на піки бойового духа. Я вам хочу сказати, у нас все добре, ми кожен день практично тренуємось, незважаючи на погоду. Ми повністю готові вже й до наступу. Нова здобич українських оборонців. Воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України знищили чергову порцію техніки та особового складу окупантів, 2 бойові машини та 14 військовослужбовців 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ РФ з міста Псков. Зараз на екрані ми бачимо результати бойової роботи наших десантників. Яскраве відео влучної стрільби оприлюднили артилеристи окремої механізованої бригади імені короля Данила. Спільно з бригадою швидкого реагування Національної гвардії України вони ліквідували 240-мм самохідний міномет «Тюльпан». З цієї зброї окупанти знищили міст між Сєвєродонецьком і Лисичанськом та руйнували житлові будинки Сєвєродонецька, за що й були покарані. Вибухові емоції проти танкістів Князівської бригади потрапили в мережу. Чергове відео з фронту демонструє майстерну роботу оператора ПТРК «Стугна-П». Керована ракета наздогнала ворожу техніку, яка намагалася сховатися за обрієм. Ціль уражена! Ще одна!
Унікальну методику знищення окупантів використали артилеристи з 45-ї бригади Збройних сил України. Завдяки супутниковим знімкам вони виявили ворожу техніку, провели дорозвідку цілей за допомогою БПЛА «Спектейтор», а потім завдали вогневого удару. Дієвість такого підходу ви бачите на відео. На сьогодні це всі новини. З вами був Фронт.ua. На все добре.